сферу освіти, бо якщо тут, колего, хоча б є міністр, то в сфері освіти з цим поки є біда. 4 кандидати на посаду очільника Міністерства освіти. Президент Зеленський розповів журналістам, хто ж має стати головним освітянином країни. Олександр Антонюк, як кандидатура. Я вважаю, що вона дуже, дуже гарна, що вона дійсно могла би очолити саме напрямок науки. Вона може бути міністром. Я зустрівся з усіма ректорами, ну, не з усіма, 270 їх університетів в країні і інститутів, да, в цілому. З усіма там, з багатьма провідними ректорами, їх було десь 30-40 ректорів. Вони всі запропонували мені такі пропозиції. Перше, ректор Чернігівського університету, який є 72-го року народження, який є професором і професор-доцент з економіки, мені здається. Да, він доктор наук, доктор економічних наук. Друге, мені сказали, у вас є людина, яка працює в офісі президента. Багато-багато років він був замміністром табачника. Його звуть прізвище Дніпро. Я знаю, він працює дійсно в офісі президента. Далі є і третя людина. У вас є голова комітету Сергій Бабак. Також президент пообіцяв цього тижня відвідати Чернігів, аби зустрітися з кандидатом, ректором Чернігівського національно-технологічного університету Сергієм Шкарлетом. Він колишній регіонал, хоча 2015 року балотувався в облраду від блоку Петра Порошенка. Крім того, в наукових роботах Шкарлета виявили плагіат. Зеленський на інформацію про участь Шкарлета у партії регіонів зауважив, тоді всіх вчителів заганяли у партію. Що ж до Сергія Бабака, який очолює парламентський комітет із науки та освіти, то Зеленський неодноразово пропонував йому посаду міністра, але Бабак відмовлявся. Я нагадаю, саме Бабак очолював освітній напрямок у програмі тоді ще кандидата у президенти Володимира Зеленського. Зараз доєднуємо до нашої розмови. З нами на зв'язку Микола Скиба, експерт напрямку освіта Українського інституту майбутнього. Добрий вам день, пане Миколо. Пане Миколо, ви взагалі як оцінюєте ту ситуацію, що Міністерство охорони здоров'я такий час без очільника? Маєте на увазі Міністерство освіти і науки? Міністерство освіти і науки, так, перепрошую. Так, до речі, про МОЗ. Ну, ми ж пам'ятаємо, що Уляна Супрун теж свого часу довгий час була ВО, і це не заважало, наприклад, їй робити досить, скажімо, потужні справи, як би там до них не ставилось, так? Ну, принаймні, комунікаційна кампанія. Але ми бачимо, вилась. Що вже міністрів в МОЗі поміняли кілька, а в Міністерстві освіти взагалі його немає. Знаючись до теперішнього складу МОН, яке було сформоване фактично відразу після парламентських виборів, ну, можна було б зрештою погодитись знову ж таки на варіант ВО і дати тій команді, яка вже розпочала працювати, провести далі цю лінію, фактично ці зміни, які особливо стали відчутними в кінці минулого року. А ми пам'ятаємо, що тоді Кабміном була ухвалена постанова про формулу фінансування, і мені здається, що саме в цьому якраз є закавика, тому що ось ця, так мовити, цей демарш ректорів, причому частини ректорів, там було явно не 30 ректорів, якщо навіть брати офіційне повідомлення про ту зустріч, на яку покликається президент. Тобто це були ректори, ну, найбільших або там найрезонансніших університетів. Але це далеко не все представництво, і це далеко не весь спектр думок. Крім того, якщо брати, ну, академічну спільноту, то там дуже важливо, ну, не лише керівника. Це ж ми закликати, це ж ми не завод, який розглядаємо там металургійний чи ще щось. Це академічна спільнота, де кожен, наприклад, дослідник має теж свою певну академічну автономію. Його думка може відрізнятись, наприклад, від думки ректора. А є ще студенти, є ще молоді науковці і так далі. Тому ця вибірка була дуже-дуже-дуже нерепрезентативна.
І це дуже обмежена кола стейкхолдерів. Так от саме ці стейкхолдери, вони, судячи з усього, намагаються знівелювати ці зміни, за якими тепер у них є KPI чіткі, тому що крім постанови Кабміну, був свого часу ще законопроект 2299, яким потім внесли зміни в закон про вищу освіту. І відтепер у кожного керівника закладу вищої освіти в контракті мають з'явитися чіткі KPI, що він має досягнути на певний час своєї каденції. Формула передбачає фінансування не просто за кількості студентів, але й, наприклад, за результатами співпраці з бізнесом, зокрема, з міжнародними організаціями, що відображується в кількості, наприклад, укладених договорів, сумах цих договорів, ну, на виконання, наприклад, певних науково-дослідних, так званих господарських робіт, господарських тем, залучених грантів, а в подальшому передбачається відстежувати працевлаштування студентів. І дуже схоже, що ось такі підходи, вони якраз, ну, ті, хто притримуються більш старих таких класичних схем, коли домовленості йшли там напряму, наприклад, ректора з міністром про бюджет, і не подобається. Але ці зміни, вони необхідні для того, щоб університети стали якраз тими, чим вони є в сучасному світі. Це спроможними інтелектуальними осередками, які, ну, не просто випускають там людей на ринок праці, а готують їх до розв'язання складних проблем, в тому числі допомагають створювати це робоче місце, тому що тепер університети – це далеко не пусня кадрів, як там на одному із слайдів, ну і принаймні з тих, які проникли в медіа, було, що там ледь не стримування та там від міграції, ну це взагалі, мені здається, щось із розряду Савка. А університети це і академічні інкубатори, де студенти розробляють свої ініціативи, навіть залучають інвестиції, де студенти розв'язують реальні проблеми. Так, пане Миколо, ну ми розуміємо, що виклики перед цим очільником будуть стояти досить серйозні, бо роботи в сфері освіти теж, ну, не початий край, так само, як і проблем, і треба їх якось вирішувати. Але з числа кого президенту шукати цю людину, яка буде керувати цим відомством, та? Тобто вже з'являється прізвище людини, яка там мала зв'язок з партією регіонів. Ну, тобто відмовляється пан Бабак, який курував фактично цей напрямок під час президентської кампанії Володимира Зеленського. А президент постійно говорить про те, що в Україні кадровий голод і йому немає кого призначати. Чи справді це так? Чи є сьогодні люди, які реально можуть, ну, перевернути з них на голову цю сферу і навести там кінець кінців порядок? Знаєте, насправді такі люди є, і я спілкувався, ну, з десятком таких людей, і більшість із них, ну, навіть от я декому навіть задавав пряме таке запитання, от, наприклад, ну, от, і не лише тепер, а рік тому, і дуже багато відмовляються саме із-за низької культури ухвалення рішень. Саме із-за того, ну, добре, наприклад, прийде зараз людина з візією, навіть з командою, і потім там міняється уряд. Наступний уряд, який приходить, він приходить без візії, так як прийшов цей, і починає на швидкруч якісь нові реформи планувати, перекреслюючи те, що було до того. Тобто немає якоїсь подкаємності зусиль. І, звичайно, системних людей, а такі в освіті є, в тому числі є з доброю бізнес-освітою, ну, вони намагаються триматись подалі. Тобто кадрового голоду немає, є голод на адекватність рішень, є голод на стратегії і візії. Оце треба виправляти. Угу. І голод, і брак довіри. Брак довіри між теперішньою урядовою командою, мається на увазі. То, можливо, це має бути людина, пане Миколо, яка знає проблематику зсередини. Можливо, це навіть може бути якийсь, я не знаю, педагог, вчитель, не обов'язково ректор. Чи ми маємо тільки по якійсь, знаєте, кар'єрній сходинці це обирати? Що? А точно, мені здається, це не має бути людина, яка займає керівну посаду в теперішніх закладах вищої освіти, які, по суті, є уламком, ну, старої ще планової економіки і просто за інерцією продовжують своє існування. І недоцільно, скажімо, щоб така людина приносила цю інерцію
на такий політичний пост, яким є пост міністра. Це дійсно потрібно або людина із громадського сектору, або людина, можливо, навіть із сфери бізнесу, але з розумінням, ну, є, зрештою, приватний же сектор освіти. Ну, так. Пане Миколо, знаєте, якось вже мимоволі напрошується такий висновок, яке міністерство не візьми, проблема от з міністрами, так? Ну, за винятком Міністерства внутрішніх справ. Якось напрошується справді такий висновок, що на Банковій нам торочать без кінця вже рік поспіль кадровий голод. Ну, важко повірити те, що в нас серед освітян, бодай в Міністерстві освіти, важко знайти таку людину. Чи не створюється штучно така маніпуляція і відмазки кадрового голоду, які постійно лунають з Банкової? Чи то це не бажання зайнятися і знайти потрібну людину? Чи це навмисно, не знаю, створюється такий штучний хаос в усіх міністерствах, аби, я не знаю, медицина, ну, ні в тин ногою, да? Освіту теж не можемо до ума, до розуму, до тями довести, так. Чи не створюється це навмисно, і чи це не говорить, не знаю, з одного боку, не навмисна ситуація створюється на Банковій, розігрується, чи то сама Банкова нинішня некомпетентна вирішити оці кадрові питання? Кадровий голод на Банк. Так. Ну, політика – це взагалі сфера навмисності, так? Тому казати, що тут щось зовсім абсолютно випадково відбувається, не доводиться. Ну, я вже згадував про те, що цей демарш ректорів, він виник не випадково і виник в такий момент, коли привернута увага до, з одного боку, привернута увага до університетів, тому що вступна кампанія, а з іншого боку, скажімо, ключові спеціалісти міністерства, вони зараз загрузили от в тій самій вступній кампанії, тому що тут теж є свої недосконалості, недолугості, тобто замість вироблення політик, вони, ну, на жаль, майже в ручному порядку доводиться, скажімо, щось підкручувати в цій системі. І саме на тлі ось таких обставин виникає оцей крок, звісно, з бажанням поставити ту зручну людину, через яку можна проводити рішення, які будуть влаштовувати от саме цю, скажімо, цей естеблішмент. Але це лише вузькі, є ж, зрештою, наукова спільнота. Чому тоді в мене питання, чому не запросили нікого з Національної ради науки і технологій? Чому дійсно не було тих, хто на зустрічі з президентом, я маю на увазі, тих, хто вже давно і плідно займається новою українською школою, чому це не розглянуто в комплексі? Пане Миколе, дякуємо вам на тому за ваші експертні оцінки, що доєдналися, теж дякуємо. Микола Скиба, експерт напрямку освіта Українського інституту майбутнього, був з нами на зв'язку. Дуже мало маємо часу до кінця нашого етеру, колего, але я знаю, що в тебе є якісь цікаві новини. Да, хочеться порадувати на кінець цієї етерної години наших глядачів позитивною такою новиною. Одеський тернопільський таксист облаштував караоке в своєму авто. Клас. І провозить пасажирів, співаючи разом з ними в караоке. Зараз буквально... Я би поїхала в такому таксі. Та точно. Ну, зважаючи на те, що коли був карантин, то люди відмежувалися, а от ми бачимо, самі пасажири долучаються. А цікаво, а це додаткова оплата, ну, за це є, за таке караоке? Не можу сказати, але, мабуть, це таке одне із заохочень віддавати перевагу саме цьому таксі. Ну, бачимо, такий собі стартап, да? Дякую тобі, колега, за такі позитивні новини і за те, що допомагала в етері. Дякую. Дякую вам, шановні глядачі, що ви були з нами. Ще раз залишайтеся також з нами. Дякую, що довіряєте. Управління вуличним промисловим освітленням. Простий, надійний в експлуатації. Не просто вмикати, а керувати. Зберегти витрати на електроенергію, витрати на обслуговування. І така можливість є.
ваших страв. Для найкращого смаку – нова хрустка та золотиста кукурудзяна паніровка. Компанія TVLux – провідний оператор готельних систем інтерактивного телебачення в Україні та Грузії із більш ніж 10-річним досвідом роботи та понад сотнею реалізованих проєктів. Співпраця з TVLux – це ексклюзивні системи інтерактивного телебачення Ascentic і телевізійних станцій Grundig. Це найкращі готельні телевізори від Samsung, Philips, Sony, LG, Bang & Olufsen в Україні. Це повний спектр робіт від проєктування і до встановлення та технічного обслуговування обладнання. TVLux – це індивідуальний підхід до кожного готелю і найкращі умови. Вітаю глядачів четвертого. Нині час новин. У студії Владислав Красніцький. Випуску розповім про таке. Хроніки пандемії. За добу в Україні 500 хворих. Де недуга шириться найактивніше. Суд у справі MH17 у Нідерландах проведуть перше засідання після двомісячної перерви. Протести у Сполучених Штатах. У Сіетлі водій в'їхав у натовп мітингарів і відкрив вогонь. Чи є постраждалі? Після кількох день тривожної статистики з кількості хворих на COVID-19 в Україні захворюваність почала знижуватися. За добу, що минула, виявили 464 випадки. 9 українців не вдалося врятувати. Перемогла лихо 141 особа. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована в місті Київ – 72, Закарпатська область – 64, Чернівецька область – 59 та Львівська область – 41 випадок. Підвищення рівня захворюваності, яке фіксували кілька день тому, в МОЗі пояснили легковажним ставленням людей до рекомендацій лікарів. За словами міністра Степанова, пом'якшення карантину сприйняли як його скасування. Загалом в Україні 27,5 тисяч заражених, з них більше 12 тисяч одужали, 797 життів медикам врятувати не вдалося. 14 нових випадків зараження на ковід виявили серед військовиків за останню добу. Про це повідомив головний санітарний лікар Міністерства оборони Сергій Моргун. Загалом у Збройних силах 142 недужих, ще 567 перебуває на ізоляції. Водночас уже одужав 131 боєць. Нині армійців забезпечено всіма необхідними медичними засобами, очікують на апарати ШВЛ. На даний момент медичну службу забезпечено наступним. Масками хірургічними медичними – біля 1 250 000 одиниць. Респіраторів класу FFP3 – 60 тисяч одиниць. Респіраторів класу FFP2 – 33 тисячі одиниць. Експрес-тестами на COVID-19 – 3250 одиниць. Захисних окулярів – 1400 одиниць. А також очікується поставка 27 апаратів штучної вентиляції легень. На передовій ані дня без тиші. Від опівночі у штабі зафіксували вже 5 ворожих провокацій. Про це повідомляє Міністерство оборони. На Луганщині російські загарбники обстріляли Новоолександрівку та Оріхове. На Донеччині зосередилися на приморській ділянці оборони. Там, зокрема, під вогонь потрапили українські позиції в Богданівці. Поранило одного бійця, він у шпиталі. Його життя в безпеці, додали в відомстві. Процес у справі MH17 в окружному суді Гааги відновили засідання після понад двомісячної перерви. У судовій залі в комплексі з ГІБГОЛ
Неподалік Амстердама обмежена кількість люду через пандемію коронавірусу. Водночас слухання транслюють онлайн. Цього тижня суд підіб'є підсумки попереднього блоку засідань, а прокуратура надасть підсумки розслідування. Адвокати звинуваченого та родичів загиблих мають змогу подати клопотання. Нагадаю, судовий процес у справі збитого над Донбасом Боїнга розпочався 9 березня. На лаві підсудних мало бути четверо звинувачених. Росіяни Ігор Гіркін, Сергій Дубінський, Олег Пулатов і українець Леонід Харченко. Всі фігуранти відмовилися з'являтися до суду. Пулатова представлятимуть нідерландські та російські захисники. Катастрофа українського літака над Тегераном. Чорні скриньки збитого лайнера найпевніше не містять важливої інформації. Про це заявив заступник міністра закордонних справ Ірану Мохсен Багарват. За його словами, розслідування трагедії вже майже завершили, і у слідства є цілісна картинка того, що сталося. Попри це, в Ірані заявляють, що готові передати самописці третій стороні, яка зможе розшифрувати їх. Але перед цим офіційний Тегеран хоче переконатися, що скриньок не експлуатуватимуть. Раніше Державне інформаційне агентство Ірану повідомило, бортові самописці передадуть Франції, але згодом такі наміри спростували. Нагадаю, пасажирського Боїнга 737 міжнародних авіаліній України знищили в ніч проти 8 січня. Загинули всі, хто перебував на облавку, 176 осіб. Відповідальність за трагедію взяли на себе іранські військовики. Винними називають оператора ракетної системи, що збив лайнера, нібито не порадившись із командуванням. Новий рекорд швидкості зафіксувала система виявлення порушників на дорозі. Камера впіймала водія на мерседесі, який мчав трасою Київ-Чоп, витиснувши 208 кілометрів на годину. Тоді як максимально дозволена швидкість – 110. Про це повідомила патрульна поліція України у Фейсбукові. Загалом на вихідних камери автоматичної фіксації зафіксували 45 автомобілів, які рухалися зі швидкістю понад 170 кілометрів на годину. Найбільшу кількість листів щастя дістане кермувальник Hyundai Sonata. Він порушив правила аж 10 разів. За перевищення дозволеної швидкості на 20 кілометрів передбачено штраф 255 гривень. На понад 50 кілометрів на годину – 510. Якщо сплатити впродовж 10 днів, матимете знижку на 50%. Нагадаю, система фото- та відеофіксації порушень на дорогах запрацювала 1 червня. Поки що лише у столиці. Якщо новація виправдає себе, так камери встановлять скрізь Україні. Протести у Сполучених Штатах. У Сіетлі автівка в'їхала в юрбу мітингарів, після чого водій влаштував стрілянину. Як видно на зніманні інциденту, озброєний чоловік поранив одного з протестувальників, після чого покинув місце злочину, пройшовши повз натовп. Згодом нападника все ж затримали. Наразі подію розслідує поліція. Постраждалого ушпиталили. Тим часом зі столиці країни Вашингтона почали виводити підрозділи Національної гвардії. Такого наказу віддав Дональд Трамп. У своєму твіттері очільник Білого Дому запевнив, наразі становище перебуває під повним контролем. Військо поїде додому, але в разі потреби зможе швидко повернутися. Зазначу, в суботу у Вашингтоні відбулася найбільша демонстрація від часу загибелі Джорджа Флойда. Протестувальники зібралися біля Капітолію, Національної алеї та Білого Дому. Великі акції відбувалися і в інших містах. У Нью-Йоркові, Філадельфії, Сіетлі, Чикаго, Лос-Анджелесі. Тим часом поліція Мінеаполісу пообіцяли повністю розформувати. Місцева влада запевняє, створять нову модель громадської безпеки. Нагадаю, Мінеаполіс став епіцентром масових заворушень. Саме тут під час затримання поліціянтами загинув афроамериканець. Винагорода за прибирання. У США підліток понад 10 годин давав лад вулиці після протестів і мародерства, які нещодавно прокотилися Штатами. За це Антоніо Гвин-молодший дістав на подарунок машину, страховання та стипендію на навчання в коледжі бізнесу. Один із проспектів у його рідному містечку Баффалі, штату Нью-Йорк, ущент усипали битим склом і іншим сміттям. Тому хлопець узявся все прибрати. На це витратив усю ніч, чим уранці вразив своїх сусідів. Про вчинок підлітка розповіли американські ЗМІ, і швидко знайшлися ті, хто захотів віддячити хлопцеві за добру справу.
Америка знову на першому місці. Там за добу зареєстрували майже 19 тисяч нових заражень коронавірусом. На другому місці Бразилія, де 18 тисяч нових інфікованих. У Індії майже 11 тисяч, повідомляє сайт World Matters. А от в Ірані, де заявили про другу хвилю вірусу, за минулу добу зафіксували майже 2,5 тисячі випадків зараження. Загалом на планеті вже 7 мільйонів діагностованих випадків COVID-19. Кожен другий із них одужав. Життя 404 тисяч людей врятувати не вдалося. А от Нова Зеландія вийшла з карантину. Країна першою у світі зняла всі епідеміологічні обмеження. Про це повідомила прем'єр-міністерка Джастінда Арден. Громадянам дозволили проводити масові заходи, торгівля і гральний, і, даруйте, готельний бізнес від сьогодні працюватимуть у звичному режимі. А ще громадський транспорт. Утім, кордонів держава поки не відкриватиме. Кілька день тому про завершення епідемії в країні заявила і Чорногорія. Певні обмеження послабили, але повністю карантин не скасовують, поки пандемія у світі не стишить темпів, зазначили в уряді країни. Нагадаємо, першою в Європі коронавірус поборола Словенія. Кордони країна відкрила ще 14 червня, але залишила двотижневий карантин для приїжджих і масковий режим. Хотіли до санаторію? Їдьте. У МОЗі анонсували новий етап послаблення карантину. Від 10 червня можуть відновити